Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Шановні, з нами зараз Євген Нищук, голос Майдану, екс-міністр культури, двічі, якщо я не помиляюсь, голова Шевченківського комітету, нині військовослужбовець Збройних сил України. Пане Євгене, вітаю вас. Бажаю здоров'я, радий чути. Ми можемо зараз говорити про те, де ви знаходитесь. Я так розумію, це північний напрямок. І... Так, це північ, не будемо там далі деталізувати. Що ви можете сказати по оперативній ситуації? Що ви на півночі власними очима бачите? Ну, без деталей, на жаль, маємо щоденні практично терористичні атаки, обстріли всього прикордоння, ризики ДРГ-груп і так далі. Тому насправді неспокійно. Суто з стратегічної точки зору я не експерт, не можу оцінювати, але очевидно це таке намагання постійно сіпати якихось надпотужностей ми не спостерігаємо, але вони дійсно дошкуляють мирним мешканцям, які від цього страдають, які гинуть, які отримують великої шкоди для своїх домівок, для своїх родин, для своїх угідь, які тут є, не дають можливість обробляти землю, поля і так далі. Замінування страшне, яке ще залишилося з часів окупації, і намагання їх посилити вже тими групами, які намагаються проникнути. А місцеве населення якось намагається відсунутись від цієї небезпечної зони, чи наші люди достатньо вперті, і вони все одно продовжують залишатися на тих місцях, які є небезпечними? От саме друге. Тобто наш люд, він впевнений в нашій перемозі, вони радіють присутності Збройних сил України, вони продовжують вперто обробляти свої городи, вони хочуть все зробити для того, щоб і себе в якійсь мірі забезпечити, більше того, допомогти Збройним силам України. Євгене, ви певно бачили, що росіяни сьогодні зробили в Кривому Розі удар по багатоповерхівкам, мабуть, так. Мабуть, бачили, так? Так, бачив до певної міри в яких зведеннях. І до цього, на жаль, нам не звикати, коли окупанти б'ють по цивільному сектору, вбивають людей, калічать людей. Щонайменше там вже 5 загиблих, про скалічених навіть боюсь зараз говорити, тому що розбирають завали і, на жаль, під завалами ще люди перебувають. Я, знаєте, я у вас хотів запитати про наступне, не сприймайте це як якесь, знаєте, метафізичне питання, але після ось таких воєнних злочинів, Росія, як певна субстанція, мають же вони понести відповідальність в такому, знаєте, в історичному форматі, після того, що вони роблять такі злочини на очах у всього світу? Очевидно, що непокаране зло, воно породжує ще більше зло. І ми наближаємо спільно всіма журналістами з пенсіонерами, всім українським народом нашу перемогу, але ми повинні розуміти, що ця перемога, вона не буде мати ситуації завершеності, бо поки дійсно, як ви сказали, це зло не буде засуджене міжнародними судами, Гаагою і так далі, воно буде мобілізуватися через певний час і знову буде намагання, як вони люблять казати, ми можемо повторити. Тому ці речі вони повинні вже зараз по гарячих слідах не просто засуджуватися, а мають починатися судові процеси. Я, забігаючи наперед, відразу скажу, що основним завданням зараз має полягати в тому числі і Міністерство культури в тому, щоб співпрацювати тісно з ЮНЕСКО, з іншими міжнародними інституціями, фіксувати всі злочини руйнації нашої культурної спадщини, крадіжок і розбомблених артефактів і починати судові процеси. Бо так, як
зробив був в 2014 році, ви знаєте, по гарячим слідам після майданних наших звитяг почалася анексія в Криму, і ми почали за моїм наказом судовий процес по скіфському золоту, по колекції, яка на той час, слава Богу, опинилася в Нідерландах. Пройшло 9 років, це дуже складний процес. Я розумію, що дуже багато хто може сказати, ну і що ці суди дадуть? Через років 10-15? Так. Через років 10-15, але вони повинні дойти до свого завершення. І от я, приклад, навів цього скіфського золота, яка тривала 8 років, я їздив сам двічі на судовий процес, і це є, ну, слава Богу, для мене теж особистим таким приємним успіхом, що цей процес нарешті цього року був завершений. До речі, коли скіфське золото з'явиться в Україні, коли його повернуть, що відомо? Звісно, що в даній ситуації за обставин повномасштабної війни воно безперечно з'явиться вже коли буде повна безпекова ситуація, коли в нас коли не буде війни, і ми зможемо привести цю колекцію для всіх наших співвітчизників та зрештою для міжнародних партнерів. Євгене, оте, що робить Росія, зло має бути покаране. І тут має бути активна форма, тому що зрозуміло, що само собою це довго чекати, можливо, доведеться. Так? А активна форма – це те, що це зло має бути знищено. От зараз в суспільстві йде дискусія стосовно пріоритетів. Так? Щодо дронів, наприклад. А зараз історія хвилююча, мені здається, і достатньо тривожна із неякісними турнікетами і аптечками. Що ви думаєте, ви берете участь у цій дискусії? І що ви думаєте саме про формулювання наших пріоритетів для перемоги в цій війні? Ну, вони для мене є чітко зрозумілими. Я там не маю часу особливо, та зрештою іноді і бажання вступати в якусь дискусію, бо є проста ситуація. Коли я повертаюся наліво-направо, і питаю своїх побратимів, а що ви думаєте з цього приводу? А вони кажуть, Женя, та ну, із відповідними епітетами, каже, ти ж розумієш, я кажу, ну та так, але тут ще починаються дискусії. Вони кажуть, Женя, ти любив говорити колись про креативні індустрії, так мені здається, ключове слово є креативність. І коли ми говоримо в цій ситуації, пріоритетності, то тут, можливо, навіть було би важливо проявити оцю креативність. І коли ми навіть виділяємо кошти державні, ну, наприклад, на ті ж фільми, так, чи якісь серіали, то однозначно повинна бути питання звужене в ТТХ, тобто в технічному завданні на початку, в тому, що давайте зробимо цикл серій, підтриманий державою, але це мають бути фільми, створені практично з поля бою. Зараз скільки в нас, в тому числі і мистецьких людей, які є операторами, я там не буду зараз всіх перелічувати, геніальні наші оператори і Пілунський, і Сергій Михальчук, так, і режисери наші, і актори наші, просто бійці, які з GoPro, з екшн-камер, з дронів знімають стріми, мають дуже цінні матеріали, знімають побут наших хлопців, так, де є багато і кумедного в тому числі, і іронічного, нема завжди, якби, розірваності, хоча і це є різне. І чому не поєднати приємне з корисним і виділити кошти, і в тому числі на цю фіксацію, на цей цикл певних серій з поля бою, так, і водночас ще й ще й допомогти забезпечити цими засобами. Я маю на увазі і тих же ж дронів, про які ви сказали, різного вигляду я не буду зараз називати, так, і це би було таке, як кажуть, два в одному чи три в одному. І ми би мали ситуацію фіксації всіх подій, які є безцінними, так? І на них би ще й держава виділяла кошти. І ми би мали якісь цікаві, і в тому числі, і художні осмислення в цьому, тобто культурну рефлексію на конкретній ситуації. І це стосується різних жанрів. То можливо, слухайте, то можливо оця, ну я не буду говорити скандал навіть, а така суспільна дискусія активна, так? І призведе до переосмислення державної політики в цьому напрямку, на вашу думку?
Так, я сподіваюся і бачу зараз через ну, реакцію активну наших громадян, так, і в соцмережах, і в публікаціях, і зрештою у ваших матеріалах, вона дає результат в тому сенсі, що є реакція все ж таки і влади, і є якісь певні рішення до того, щоб ми все ж таки зараз все спрямували. Не можна сказати, що там не треба підтримувати культуру. Я так не можу сказати, бо я завжди схилявся і вклав вуха всім ще з 14-го року цитату Черчилля, яку потім всі почергово в своїх промовах цитували, коли якщо за що ж ми тоді воюємо, якщо ми не фінансуємо культуру, так? Інша справа, що це має бути, от як я вище зазначив, так, що це має бути так, те розуміння, що це два в одному. Це є з одного боку культурне осмислення, а з другого боку це є те, без чого не можуть зараз військовий театр, скажімо так. Ну, ви знаєте, мені здається, що насправді, ну, от учасники цієї дискусії, ніхто і не формулює таким чином, що про культуру треба забути. Та тут питання в тому, що ми отримуємо, який ми результат отримуємо на виході. І це така певна, знаєте, певне спрощення опонентів, коли кажуть, ну, нічого, от є, наприклад, знаєте, є така маніпуляція, коли кажуть, а нічого, просто так, манна небесна з неба не падає. Та всі це чудово розуміють. Ніхто так навіть і не формулює. Тут питання в підходах, в пріоритетах і в тому, що ми отримуємо на виході. Ну, тобто, якщо от узагальнити цю ситуацію, а мистецтво заради мистецтва буде після війни, та після перемоги. Хоча я насправді не певен, що навіть тоді буде мистецтво, чисте, знаєте, таке чисте мистецтво заради мистецтва, тому що країну треба буде відбудовувати, так? А добре, а як ви це питання вирішуєте в Шевченківській премії? Тому що я думаю, це так само актуально. Очевидно, що в концепції майбутнього критерію оцінювання майбутніх переможців закладено вже в самому тлі указу, закладено ось ця так звана додаткова опція, що практично в кожній номінації, можливо, ми їх на наступний рік і навіть збільшимо після спілкування експертного середовища, так, де обов'язковою буде оця номінація, яка стала предметом великих дискусій, просто ніхто не сказав, в якому ж тоді жанрі. Вона насправді має бути у всіх жанрах. І вона, зрештою, була і в тих п'ятьох, які озвучені. Себто внесок культурного твору чи культурного культурного феномену, культурного внеску у нашу перемогу, у наш рух опору. Це стосується літератури, публіцистики, візуального мистецтва, театру, кіно, у всіх практично виявах має бути присутня оця культурна рефлексія. І до цього, для того, щоб вона була актуальною, ми вже наперед зняли оцю умову, яка раніше завжди було, коли твір мав подаватися, який зроблений не раніше, ніж за півроку, за півроку. Себто, як таким прикладом, якщо ми, наприклад, оголосимо там з 8 чи 11 вересня початок збору заявок, то станом на 5 вересня, якщо вийшла кінопрем'єра, чи театральна постановка, чи виставка, чи літературний твір, то він має право подаватися, бо він є свіжим, він є актуальним, і він є тим наративом, який може дати ось цей сегмент нашої звитяги. А як ви збираєтесь поєднувати свою роботу в Шевченківському комітеті та Шевченківської премії, ну, із службою, з активною службою в Збройних силах України? Я хочу нагадати нашим теле і слухачам, що голова комітету і члени комітету є на громадських засадах. Воно мені не дає юридичного можливості зараз повністю переключитися на роботу
на громадських засадах, так? Я зараз в активній військовій фазі, я сподіваюся, що, можливо, коли восени треба буде ще більше приділити часу і уваги, ну, можливо, я там знайду якесь погодження і принаймні буду переведений в Київ для того, щоб я міг поєднувати. Так, а тепер розкажіть про наступне, будь ласка. Знаєте, я недаремно нагадав, що ви були голосом Майдану. Ви були голосом Майдану і під час Помаранчевої революції, і під час Революції Гідності. І тут, тут є ще одна така цікава обставина, яку росіяни запустили у вигляді дезінформації про те, що українці самі все це почали майданами. Це те, що це дезінформація, це не викликає жодних сумнівів, тому що, по суті справи, для України була така, знаєте, участь Білорусі відведена насправді. Да? Це поступова капітуляція із російською окупацією. А тоді, ну от скажімо, вже під час Революції Гідності, коли палав Майдан, у вас було відчуття, що це лише початок, що далі нас очікує настільки кривава війна? Так, бо Путін програв двічі Майдан. Ну, ніколи з поразкою не може змиритися. І він завжди мусить це чимось перекрити. Ми зараз бачимо якісь дивні рухи там вагнерівців десь на інших теренах. Тобто, коли він буде бачити, що він повністю програє, він придумає якусь для внутрішнього свого ринку, якусь іншу придумає собі перемогу, хоч яка би вона там не була, і скаже, ну, ми так все було задумано так насправді. От. Тому він, звичайно, коли я закликав багатьох майданівців, уже після 22 лютого, після тієї ночі спроб розгону остаточного, вже після втечі Януковича, коли ми кожний день приносили на Майдан прощатися з нашими героями Небесної Сотні, я тоді всіх закликав, нема чого тут знаходитися, поїхали на схід, тоді вже практично почалася анексія Криму, поїхали на захід країни, тому що справді Майдан призупинив оцю тиху капітуляцію. Він вибухнув, і коли ми говоримо, знаєте, така дивна річ, я так зараз просто ніби перескакуючи, я людина якби мистецьких рефлексій і певних, ну, якихось спостережень, в тому числі і містичних. Тоді на 200-річчя Шевченка готувалася зустріч в Каневі, готувався палац культури в Каневі, уявляєте? Бо так завжди колись було, якщо простежити історію радянську тоталітарну, коли вони в знакових місцях тих начебто ворогів своїх, вони там робили якісь зумисні зворотні речі. Так от по деяких архівах, які мені вдалося потім дивитися, значить на 9 березня 2014 року на 200-річчя Тараса Шевченка планувався приїзд Путіна, Назарбаєва, не пам'ятаю там ще когось, ну, Лукашенка, Януковича, якесь там глибоке, велике підписання. Іншими словами, ну, тиха капітуляція, як ви зазначили. От так я казав, що Шевченко настільки збурився, що не допустив і зробив Майдан, щоб не допустити цей процес. Дивіться, зараз наступний рік 2024, 2010 річниця Шевченка. Будуть обов'язково знакові речі, і я сподіваюся, переможні. Євгене, повертаючись до питання війни, до питання перемоги і до питання культури, так? А на вашу думку, як держава в таких складних умовах має фінансувати культуру? От розуміючи все, розуміючи ваш вислів, який ви нагадали, вислів Черчилля, так, про культуру, розуміючи, що не вистачає часто грошей на, ну, на головні потреби, в тому числі й оборонного характеру, так? Далі, знаєте, якщо говорити про те, що от зараз серце цивілізації, от вибачте за цей пафос, в Україні, та війна тут іде, війна йде тут. І розуміючи це, скажімо так, культура, ну, сучасні
сучасні галузі, там кіномистецтво, серіальне мистецтво, може бути настільки відповідаючим моменту, що воно навіть стане самофінансованим. Ну, що я маю на увазі? Що це буде витребувано і глядачами не лише в Україні, за кордоном, на стрімінгових платформах, так, на кінофестивалях, так, щоб не лише інвестувати цю галузь, а навіть щоб вона приносила гроші, чи це, ну, практично неможливо. Але знову ж таки, з тим акцентом, що от історія пишеться зараз саме в Україні. Тут треба чітко розуміти послідовність і так звану логістику навіть цього питання. Що я маю на увазі? От я коли, ну, я і команда створили Український культурний фонд, це справді є одним, і в тому числі інститут книги, це були справді моїми великими успіхами, бо це був аналог того шляху, який дає можливість часткового або стартового фінансування. Старт там може бути по-різному, насправді, але часткового фінансування державного, це може бути 30% до 50%. Інша частина є від партнерів, від бізнесу, від інших інституцій, в тому числі європейських. Ми запроваджували ситуацію, коли держава могла давати 30%, 30% міг давати програма Європейська Креативна Європа, і далі ще бізнес чи інші компанії. Себто я веду до того, що може це бути, коли є це, коли буде багатьом вигідно вкладати в ці кошти. Але вони у нас все одно мають мати частку державного фінансування, принаймні стартового, бо багато європейських інституцій для них є певним гарантом, коли там приймає участь держава. Це треба теж розуміти. В них насправді теж дуже багато бюрократії. Або питання не бюрократії, а певному страхуванню того, що це не є якийсь там пройди світ в приватному секторі, так, а є надійна ситуація звітності. І тому тут потрібно йти тим шляхом, а ми колись мали як? Повне фінансування тільки держава. А вже як щось заробимо, то заробимо. Ні, дійсно, нам потрібно вчитися мати якісь оці часткові сегменти. У нас хвилиночка зараз в ефірі. Наскільки ми успішно документуємо зараз війну і воєнні злочини росіян в Україні, як ви вважаєте? От, розуміючи і згадуючи все, що, наприклад, російська пропаганда зняла пропагандистський фільм про Бучу, де вони намагаються на 180 градусів розвернути ситуацію на свою користь. І я певен, що вони будуть ці пропагандистські роботи возити по світу, навіть протискати на різні кінофестивалі, морочити голову людям в тій частині світу, де мало знають про війну. Так? Вони будуть там бразильцям це показувати, в Індії будуть морочити людям голову і все таке інше, ну якби просто переформатовуючи їхній мозок от своїми засобами, як це вони робили раніше засобами російської пропаганди. Наскільки успішно ми їм протидіємо зараз? Я скажу так, що матеріалу, реального матеріалу, який можна просто неймовірно класно використати в голівудських екшенах і блокбастерах, і знаходиться безпосередньо в наших бійцях, які щодня фіксують ці всі неймовірні речі. Від побутових простих речей до конкретних боїв, до злочинів, до розірваних тіл і так далі. Найголовніше – це те, що потім держава і наші інституції використали це, дали можливість зробити з цих маленьких фіксованих історій великі історії героїчного шляху нашої країни. Ну так, але я думаю, що це треба робити не після війни і після перемоги, це зараз треба робити. Там, абсолютно, бо воно зникає. Дякую, дуже дякую. Шановні, Євген Нищук, екс-міністр культури, голова Шевченківського комітету, військовослужбовець Збройних сил України і голос Майдану з нами був на зв'язку. Пане Євгене, дякую вам. Дякую, слава Україні. Героям слава. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.